Швидко, зручно і безкоштовно можна обстежити грудну клітину в Ужгороді. Сучасно обладнаний мобільний рентген-кабінет запрацював з 16 травня біля спортивного комплексу «Юність». Тільки за перший день роботи скористалися можливістю 40 осіб, а зранку вівторка вже черга охочих як місцевих, так і переселенців. Слушно. Де дізналися? В інтернеті, в Фейсбуці. В Фейсбуці, в Телеграмі. Казали, що є мобільний рентгенолог, їздить, є декілька точок по місту. Ну, дата є конкретна, сказали, що біля комплексу «Юність». Підійшли зробити, бо давно вже не робили. Хочеться так, щоб не чекати дуже довго в черзі і не відвідувати лікарі, там ще не набратися ще трошки більших захворювань. Рішили прийти на свіжий воздух. Давно не робила. Цікаво подивитися, чи все в нормі зі мною. Тому що хворіли ковідом, після цього не робили флюорографію. Мені дуже сподобалось, тому що в звичайному житті не завжди є можливість приділити собі час. А так, гуляючи з дитиною, можна прийти і це зробити. Перш за все, що це безкоштовно, тому що платне – це 350, я на пенсії, то для мене це дорого бігати. Я хворіла на ковід і думаю, що треба перевіритись. Ну, я вже один рентген робила, але час пройшов, треба ще подивитися. Тим паче, що безкоштовно, дякуючи, хто там організував це нам. Ініціювало безкоштовний профілактичний огляд управління охорони здоров'я Ужгородської міської ради. Сучасний мобільний рентген-кабінет надав Центр легеневих хвороб. Долучилися до процесу працівники Ужгородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Дуже швидко, якісно робляться знімки і зразу людині є результат. Бачите самі. Я рентген-лаборант. Роблю знімок, відправляю через інтернет лікарю, який онлайн дивиться і дає заключення. З 9 до 14 години з паспортом чи іншим документом для ідентифікації особи до 20 травня усіх охочих пройти профілактичний огляд тут чекають фахівці. Облучення менше, набагато менше йде. Ну і дуже зручно, то приїхали і всіх обслужили тут, кому потрібно. Результати там день-два будуть готові, ну і будемо дивитися вже по результатах. Якщо когось потрібно пролікувати, щось виявиться, то будемо лікувати тоді. Цифрова точність, да, хороша, навіть от заходили, що я не рентгенолог сама, але можна подивитися, там, де були скарги, то дивилася і слухала зразу хвору, от з бронхітами були. Хороша ініціатива, бо вважаючи на те, що дуже велике скупчення населення, і от з тими воєнними діями, і все-таки ковід перед цим був, кожна людина по-різному переносила це все, і наслідки осталися, то обстеження це потрібно. Так само ж є і туберкульоз, є і туберкульозні, ми ж не знаємо всіх хворих, задержуються там день-два від сили. Ну, хтось буває до місяця, а хтось декілька тижнів. Там, щоб виявити, щоб не заражали одні других. Наступного тижня з 23 до 27 травня мобільний рентген-кабінет працюватиме у іншій локації міста. Біля гуртожитків у ЖНУ номер 1, 2 і 3. На розі вулиці Митної 27 та Студентської набережної 4 з 9 до 14 години.